Привіт, Україно! Ми продовжуємо серію відео стосовно нашої боротьби за наше право вільно пересуватися по дорогам загального користування на сільгосптехніці, без всяких оцих дозволів, прошення у пана, ще й заплати тому пану, ще й побігай по панським кабінетам і все інше. Всі, хто так чи інакше не згоден з цим, і не згоден за те, що ми повинні ще більше платити за те, що і так нам передбачено Конституцією і податками, які ми платимо, і зборами з усіляких оцих всеможливих оцих всіх зборів, які з нас і так беруться, то, будь ласка, запрошую вас підписати дану петицію, посилання на яку залишиться під даним відео. Також ви зможете ознайомитися з повним текстом петиції, що там, про що там йдеться і чого ж ми хочемо. На даний момент, звісно, хотілося б набагато більше зібрати підписів, але от на момент запису відео 1835 голосів. Дуже багато хлопців повідгукувалося вже зі своїми матеріалами. Це дуже круто. Я маю на увазі блогерів, які більш-менш мають там більше тисячі підписників. Також і ті, що до 1000 підписників, теж виконували свої задачі, якби по розповсюдженню цієї інформації. На сьогоднішній день були, звісно, такі, щоб, чесно кажучи, я як подивився їхнє відео, краще б ви не знімали нічого, бо ви тільки обурили мене і багато аудиторії тим, що ви казали, що треба жити по закону, хулі там получити розрішення і все інше і тому подібне. Але, тим не менш, зняли потім відео кращого змісту, кращої направленості, показавши те, що ми все ж таки більш-менш об'єднуємося всі разом в цьому плані, в плані цих всіх поправок. Так, дехто каже, що зрізають голоси з петиції, дехто каже, що це все до сраки, оці збори, але, хлопці, реально, подивившись на меню на сайті цьому про петиції, топ петиції, виходить, по-моєму, на головну я переходив тоді, зараз подивимося. Так, то ось, будь ласка, є інші теми. От про відміну ЗНО в школах, коледжах, технікумах та ПТУ ось зібрано вже більше голосів, ніж навіть потрібно, а ще 18 днів до завершення. Державна програмка підтримки хворих з РС, ну це не дуже тут розуміюся, так, тут мало голосів зібрано, але ж, окрім нашої теми, є ще купа тем, на які теж можна було сказати, що зрізають голоси і все інше. Наша тема одночасності саме знаходиться на четвертому місці на сьогоднішній день, тому що зібрано 7,3% підписів. Тому, ну, казати, що там зрізають, все до сраки, давайте спочатку соберемо ці 25 тисяч підписів, а потім вже після відповіді, якщо ми соберемо ці 25 тисяч підписів, тоді вже будемо розмовляти, що це до сраки, треба перекривати дороги і все інше. Перше. Друге. З ким перекривати дороги, хлопці? У мене переглядів там більше 10 тисяч з України, щось там 10 тисяч переглядів. У хлопців там по 20, по 30 тисяч переглядів, хто випускав чиї відоси, я дивився. А підписів всього-навсього 1835. Хлопці, з ким перекривати дороги? Зі мною ось, в частності, з Лавриком, з фермером UA, з Сергієм, да, з Артемом Лавриком, з Артемом з каналу «Скажений тракторист», з Петром Буряком, з Саней Крістяніном. З ними нам перекривати, виходить, дороги. Ми оце 5, 6, ну 10, 15 чоловік, і ну, ті, що розповсюджують цю тему, і остальна кількість людей 1835 чоловік, оце нам тільки, виходить, це надо, оце нам треба перекривати дороги, їхати і перекривати, да? Не 25 тисяч навіть. Якби ми зібрали за 3 дні оці, чи за тиждень там 25 тисяч ці підписів, навіть хай би за місяць, 62 дні ще залишилось, 25 тисяч, і ми б не
Дісталися свого результату, о, тоді вже можна побалакати про якісь перекриття, тому що видно, що не впадло, як то кажуть, два кліка мишкою зробити і поставити підпис в електронному вигляді. А якщо, пробачте мене, починаю там знаходити якісь причини, то сайт лагає, то не лагає, та я 2 дні підписував, і далі що? Як я її хотів підписати, так я її підписав. Є і тижнями люди підписують і підписуються. А ви зайшли разок, у вас там щось не вийшло, все, та й мать мене обмене. Та будемо всі об'їжджати, старатися об'їжджати, ну все рівно можна попастися. Якось отак от перекривати дороги. З ким перекривати? Спочатку треба от таке легке ось зробити, що вам дано, якби, а потім вже розказувати, хто і як не підписався. Знову ж таки, контролювати свій підпис, якщо ви підписалися, і там через деякий час ви бачите, що вас немає. О, тоді вже балакать по-другому. Ну, я свій підпис до сих пір бачу там на перших сторінках, на 13-й чи на 14-й, я вже не пам'ятаю точно. Можна, в принципі, спробувати подивитися. От тоді вже можна, якби, з ким перекривати і робити щось інше, як то кажуть. А так, не знаю, ми поки підписати не можемо, а коротше, це довго дуже шукати. Ну, я дивився, раніше я дивився, от буквально перед відео, щоб було все нормально. В чому суть відео взагалі? Ще тут декілька тем буде. Зараз тема ще про ці дозволи, про петиції. Хай наші міжусобиці, оці там серед ютуберів залишаться всі поза екраном зараз. От я слідкую за цим каналом, за картиною взагалі, хто що викладає з каналів на рахунок цих петицій. Ось Крістянін на каналі Крістянін. Посилання на відео, хто не бачив. Ну, я думаю, всі вже подивилися, тому що більше 20 тисяч переглядів. Він виклав від А до Я те, як він дзвонив, хотів, ну, якби спитати, а як же ж по закону отримати цей дозвіл? Він живе 160 кілометрів від Запоріжжя, йому треба було в Запоріжжя як мінімум їхати, ну, максимум там щось там по електронці можна було отримати за оцими грьобаними дозволами. Це по-перше, по-друге, побігати по кабінетах. Ну, взагалі, не буду запускати його відос, це його відео, тільки заставлю посилання, хто, може, не бачив, хтось не добачив, рекомендую подивитися повністю, там недовго час перебігає, дуже цікаво вони там ці мудаки розповідають йому по телефону, розказують. Ну да, это ж ви хочете по нашій дорозі проїхати, да? Траса там, ну яка там у нього траса, я не пам'ятаю, там N14 чи яка там, ну він називав. Да, это ж, да, надо заплатить. Да. Ну, короче, кажучи, дуже цікаво там розказано, і сміх, і гріх, реально ми до такого вже дожилися, що ми фермери. Ми скільки бабла тратимо на ці дороги, от реально бабла от нас, от палива, те, що ми палимо на полях, і такі бабліща там йдуть на ці дороги, що вони повинні були, всі польові дороги вже повинні були бути з асфальту. А він йому розказував по телефону, Сашку, що да, ти ж хочеш проїхати по нашій дорозі, треба заплатити. Такі там чудеса йому розказували. Рекомендую до перегляду, щоб все перед підписом. Це якщо ви ще коливаєтеся, чи треба воно підписувати той петицію, чи не треба. Про цифри, стосовно ж, звідки я взяв ці що цифри, що ми там грошей багато витрачаємо. Ось Лаврик зняв другий свій відос, ну, більше звернення до президента, якщо його можна так назвати, ну то таке. Я в це не вірю, чесно кажучи, бо, ну, коротше, таке діло. Ну, загалом, відос його повністю розжовує. Він розжовує, просто кладе до рота. Чому ж прикол? Чому? Як? Скільки грошей аграрії платять тільки з палива, тільки аграрії? Це так, підрахунки такі, ну, поверхневі, можна сказати. Якщо там ще, мені кажеться, досчитатись, то там ще більша сума. Але все чітко теж. 22 хвилинки приблизно рекомендую до перегляду. Посилання буде в описі і в першому закріпленому коментарі. Там десь, де буде посилання на петицію. Дуже грамотно все розказано. Чесне слово, Артем, після першого ролику я тобі дис вліпив, там був дуже злий на тебе, тому що єдності якби не було, ти сказав, що це закон старий. Ну, закон старий є, але от на рахунок оцих всіх я просто був в ахері, коротше, з твого відоса першого, а з другого мені базара немає, молодець. Отже, друге питання, яке б я сьогодні хотів розкрити, дуже часто почали питати, як же ж я, сім'я наша, да, от наші фермери, які у нас тут
недалеко від нас є, як же ставимося до продажу, до ринку цього ж грьобаного землі. Я думав спочатку там, як, що сказати, там, як правильно, там сценарій, не сценарій, а потім декілька днів вже у нас в групі сільхозпеділкін в Фейсбуці кидають хлопці, постять відос. Відос, де чоловік просто, ну, супер, я не знаю, просто, ну, людину довели, да, реально от людину довели, як нас всіх доводять, і от людини вже все, він задовбався це все терпіти і повністю по полкам розказує цим слугам урода чи слугам народа, як в даному випадку, як тут написано, відео з каналу Богдан Чухлип, я не знаю, чи є він оригінальним зйомщиком, ну, це чи його відео, чи не його, але тим не менш будемо транслювати з його каналу. Я думаю, він не образиться. Я б хотів би це відео показати вам як мою теж відповідь на цей закон. Багато проблем, про які він розповідає, цей чоловік. Я дуже вибачаюся, я не знаю, як його саме звуть, цього фермера, який висловлювався так. Але 95% того, що він розказав, проблем є і у нас, і вони нас, ці проблеми, ну, як би там не хотілося, об'єднують. Тому я не смію, не маю права його перебивати 13 хвилин цього відео. Рекомендую вам до перегляду. Зараз ми разом з вами це все діло передивимося. І посилання на відео теж я зоставлю в описі. Я не буду його перебивати жодного слова, буду чекати саме кінця відоса і потім вже підведемо якийсь підсумок. Зараз я перевірю, чи йде у нас запис. Да, запис іде, щоб все було нормально. І тож бо я закриваюся. Підтримати, але ви ж тиждень назад ви нам сказали, що я не буду підтримувати такого закону. Ну як сьогодні так нагло можна було піти і нас сьогодні обманути і прийти сьогодні оправдовувати, що земля і Я ж квартира? сказав, що між Кура першим і і свиня? другим читанням Так буде яка зібрано загальні різниця? Ви збори. взяли Ми його за... внесемо абсолютно правки, які Ви взяли його відрегулюють за закон. основу! І Ви тільки взяли його тоді. за основу! Ви дивіться, дуже логічно і дуже все правильно зробили. Перше, що зробили, ви самі сказали, з геокадастром. Катастрофа. Наш фермерів геокадастр просто знищив. Ви це знаєте чи ні? Скажіть мені. От відповідь дайте, знаєте чи ні? Так ми зробили для цього Ні, умови. стоп, давайте далі. Друге, нам ліквідували спецрежим ПДВ. Ви це знаєте чи ні? Ви знаєте це чи ні? Скажіть мені. Ну просто скажіть, ні. Ні, не далі. Ви знаєте чи ні? Вам задали Ви питання. знаєте, сьогодні ціни, те, що вчора коштувало 6 тисяч, сьогодні коштує 4 тисячі. Орієнтовно на 30, 35 до 40% впала ціна. Друге, це вже третє, четверте. Вчора те, що коштувало ВРХ 47, сьогодні за 37 не можна продати, треба на колінах ставати. Ви це знаєте, скажіть. Ви ставите, що людина хоче продати, а українець може купити. Ось ключове питання, хто її буде купляти? Що ви нам розказуєте, що орендар хоче продати? Орендар це цей, власний пай хоче продати. А той може бути, може купити. Ви розумієте, я сьогодні слухаю, що, запам'ятайте ці слова. Мені байдуть, будуть за мною СБУ, любі департаменти, хай слідкують. Але мене совість не буде мочити на старості, що я не відстоював цього питання, що ви його може і приймете. Сьогодні парикмахери, кулінари, взагалі чорт знає хто, приймає національний закон. Національний закон ви приймаєте. Я вам скажу, дуже, дуже просто, ви далеко від слуг народу. Я вам скажу, от моє сьогодні поняття, моє, ви позор народу. Ви запам'ятаєте ці слова, просто дуже неприємно. Мене ще так в житті ніхто не... Я встаю від телевізора, я не можу жінку лягти спати, мене ж підкидає. Просто сьогодні орендар дає, встаньте сьогодні, мішок картошки дає. Да як вам не стидно, що ми сьогодні даємо мішок картошки? Як вам не стидно? Ви сьогодні поїдьте в села, ви нам всі перед цим влади до вас розказували про додану вартість. Ми влізли в кредитах, сидимо до 25-го, до 27-го року в кредитах, бо ми будували ферми, ми купляли техніку, ми купляли худобу, а тепер ви сказали, що ми саме непотрібне, що є в селі. Та як вам не стидно? Я сьогодні дивлюся ток-шоу, сидять на ток-шоу кулінари, повари, ті, хто з проститутками общаються, і сьогодні вони розказують, що орендар хоче продати.
дійсно, як Максим Юрійович сказав, сьогодні приїхали навіть і закляті вороги, які були на місцях, за клочок землі сварились. Сьогодні об'єдналися і подали руку друг другу. Знаєте, для чого? Щоб вижити. І знаєте, я вам розказую, я як поступав в інститут, то хлопці старші курсу мені кажуть, якщо там такий-то викладач здасиш інститут, здасиш екзамен, то вважай, що інститут закінчив. То ми вчора, як вітали один друг друга, то знаєте, яка була основна гасла? Як переживемо цю владу, то будемо жити. Дякую. Вам приємно такі речі? Дуже приємна подія. Людмила Вікторовна, ми вас вітаємо. Ми не будемо, у нас взагалі до вас претензій немає. Ми просто використовуємо шанс донести депутату, що він, ну не то, що, ну повірте, ну гидке рішення таке сьогодні прийняли. Вчора навіть, хто бачив, що президент нас привітав по телевізору? Хтось бачив? Ви сьогодні розкажете, що ми локомотив? Та хто ж топчеться по локомотив? У мене особисто, я сьогодні запрошую, губернатор, я вас запрошую. Я друге господарство в районі, яке має більше 450 голів скота. Я набрався кредитів, у мене в заставі все, що можна поставити в заставу. Я сьогодні побудував нову ферму, буквально на день працівника сільського господарства відкрив. У мене кредитів 10 мільйонів. Який ринок землі? Який аукціон? Куди я піду? З ким я зможу? Ми ж констатували вчора факт, що в НКП вливали мільярди державних грошей. Ви мене сьогодні з ними на аукціон? Ну який аукціон? Ну люди добрі, кінецьків, ну що ж ви нас за дурнів вважаєте? Правильно вам кажуть, якби ми сьогодні прочитали закон, і ми сьогодні кажемо, ми ж не проти реформи, вже навіть, якщо вже не така, що вона назріла, та 70% проти, не 70% ті, що підтримали Зеленського, а 70% від загальної кількості України проти. Вас підтримало тільки 70% і 60% проти, 42%, а 70% проти, тому що люди бояться, що завтра останеться без куска хліба. Ви сьогодні кажете, що оренда піднімається в декілька разів. А наш пенсіонер здатний сьогодні купляти дорогу продукцію. Якщо піднімається оренда, то піднімається вартість товару. Ми ж купляємо сало, ви біжіть в павільйон, сходіть. Люди купляють по 300-400 грам сала. Позор, не кілограм, а сало 300 грам, бо вони не зможуть. Завтра будуть тільки нюхати в тому павільйоні. І ви сьогодні кажете про земельну реформу. Там ні одного слова немає про нас. Про які аукціони? Це позор. Понимаєте? Просто позор, що ви сьогодні таке робите. І ви навіть елементарно, якщо ви просто не розбираєтесь, прийдіть, хлопці, ви мені поясніть це. І ми вам пояснили. А ви нам завірили, що ви не будете голосувати. І так пікло пішли і нажали ту кнопку. Позор. Ви сьогодні про Леніна. Про якого Леніна? Я спитав свого сина 17 років. Міша, ти знаєш, що таке Ленін? Він не, я не знаю. Про якого Леніна сьогодні? Про який комунізм ви нам сьогодні розказуєте? Позор, ви розумієте, що я вже сидів, я мовчав, я слухав, я кожен раз собі даю слово, ну не кричи, ну не можу, але невозможно витримати. Я просто от вас сьогодні всіх чотирьох запрошую, Людмилу Вікторову, губернатора, вас і Максима Юрійовича, приїдьте до нас в господарство, приїдьте до нас, ми вам покажемо, не мішок картоплі, то що ви позорно нас позорите на всю країну, а ми вам покажемо, чим ми живемо. Що ми будуємо? Ми відкриємо вам сьогодні, які у нас в кожного кредити, в кожного. А хтось промоніторив, скільки сьогодні в орендаторах кредитів? Хтось зробив таке? Яке має кожен сьогодні кредитне навантаження для того, що немає людей? Ми купляли ці дорогі кейси, купляли в кредит, щоб сьогодні людину посадити в комфортні умови. Тому що нема кому орати. Європа все зробила дуже добре. Вона нам каже, давайте ліс, давайте землю, давайте свою робочу силу, а вам на те квоти. Дайте нам ліберальний ринок, ми зайдемо, а вам на те квоти. Мені продовжувати чи не треба? Як ви думаєте? Ну, скажіть все. Ви знаєте, що? Да я... Уявляю, буде вам головний... Ганьба! Що перед тим, як приймати... Перед тим, як приймати такі рішення, в яких ви не розбираєтесь. Ми ж бачимо, що виходять на ток-шоу і такий бред такий несуть, що слухати не можна. І це сьогодні, подивіться, який зал. Хочу вам це все сказати. Хтось більш може, хтось менше. Якщо ви не розбираєтесь, прийдіть, просто спитайте. Вам у всіх мережах писали аграрії і просили в цей день, не голосуй. Було таке? Скажіть, було таке? Вас просив Ружинський район, вас просив Андрушівський район, вас просив Бердичівський район. А ви нажали таку кнопку. Ви позорно її нажали. Вам ніколи це не забудуть. Повірте, яку ви її не прийняли, там нічого слова про фермера нема. І фермер, ну не може він сьогодні купляти. Навіть якщо він їздить на хорошій машині, і там кредит.
Ну не може він сьогодні купляти, ви не рівняєте сьогодні фермера і того фермера, що має 300 тисяч землі і сидить в Києві. А ви беріть за основу того фермера, який живе, який сьогодні красить школу, білить садик, опалює медпункт і в якого кожен день іде на роботу від 60 до 100 людей на роботу, кожен день. І їм треба заплатити зарплату. І ти кожен день приходиш і тобі розказують про інфаркти, про інсульти, про хіміотерапію, і тобі все це треба витримати. І нікого не цікаво, чи в тебе є на потліба, а людині допоможи. Тому що ти живеш, знаєш, в селі, ти знаєш, я в себе, в селі, кожну хату знаю, можу сказати, які в кожній хаті є проблеми. І ви сьогодні нас позорите на весь світ, що фермер за мішок цибулі орендує земельну ділянку. Де ви таке бачили? Де ви таке чули? Хоч приїдьте і подивіться, чим живе фермер. Я ще раз користуюся нагодою. Я запрошую губернатора сьогодні приїхати, і потім давайте зберемося в цьому залі. І якщо ви підтвердите, що ми за мішок цибулі сьогодні орендуємо земельні ділянки, ну то я вже стану на одне коліно і скажу, вибачте, хлопці, я такий засрадник. Добре? Особисто я так говорив, що бачу мішок цибулі, так? Сьогодні так жодна влада нас не принижувала, як принизили ви нас. Жодна так не принижувала. Жодна так, хоч на бумазі, я ж, який же той Порошенко не був, як ми вже його не любили, як та вже війна нас не достала, але в нас були дотації і ми їх використовували, а сьогодні ви ліквідували навіть те, що є. Я вам пояснюю, що нас все время прив'язували, що ми повинні робити жодну вартість, ми ще ті останні лохи повелися. Ми набралися кредитів, будували ферму, накуплялися худоби, накуплялися техніку, а тепер нам кажуть, над вам ринок землі. Який ринок землі, давайте якось закриє, щоб з хати не висунули. Мене все заставили, ви розумієте це чи ні? І ви мені сьогодні розказуєте про ліберальний ринок землі. Ви боїте поселення в кожному селі. Ось Бистрик, ми займаємося тваринством, і верха, і свина, маркоші, ягодами займаються. Тикишівка, свиньми займаються, люди сидять такого в кредитах. Терекова займається, послуги надає. Сьогодні Саша Савін грає, курятника строїть. Всі люди роблять, у всіх кредитах сидять. І ви нас сьогодні в ринок запихають. Який ринок ви нас запихають? Ви хоч нас спитали, чи ми способні купляти. Да, є люди, що хочуть продати, особливо не ті, хто заробили той пар. Особливо ті, хто десь там успадкували. Оті хочуть продати, бо та сьогодні жінка на селі, яка дійсно його заробила, каже, боже, що це робиться? Оце тих 72%, що проти продажу землі, бо вони бояться, що каже, що завтра хата, бо це все не моє. Так Україна складається, якщо подивитися, все село, а то вся вокруг земля. І ви сьогодні її хочете виставити оптом на 20 тисяч, покажіть, старий хлопці, кого є 20 тисяч, може купити в рамках України. Ну не в рамках села, в рамках України. Подивіться, скільки встали. Президент, видно, не дивно заявив, що він йде на один срок, тому що ну, другого це, ну, це вже я не знаю, як треба себе не любити. Народ не витримав. Ви знаєте, сьогодні не було б того, що сьогодні є, а сьогодні вам аплодували б стоя, якби ви дійсно не підтримали те, що сьогодні виставили на продаж. Ви виставили цинічно, нагло, навіть не по-людськи. Я не хочу називати тим словом, яким я сьогодні думаю. Мені навіть просто із-за поваги до Людмили Вікторівни, до губернатора і до Максима Юрійовича, я не можу назвати цього слова. Ну ви так не робіть, так не можна. І той позор ганьби, що вам ще буде біля Верховної Ради, не раз ми вам влаштуємо. Ви запомніться раз і назавжди. І той позор ганьби, що ви будете ходити по Бердичу, і всі вам будуть розказувати, що ми сьогодні лишилися куска хліба, це буде про вас. Тому що жодна влада собі цього не дозволяла, те, що дозволили ви. Це просто, ну, це ганьба, це позор. Мені сьогодні навіть неприємно, що я такі речі народному депутату, який сьогодні йшов під назвою «Слуга народу», «Слуга народу». А я сьогодні кажу, що ви позор народу, тому що я не способний, тут ніхто не способний купляти цю землю. Немає у нас таких грошей, ну немає. А про тих позорних 4 мільярди, що нам говорять, хай віддайте дітям на лікарні, хай кожен вечір ми не дивимося, подивимося, що сьогодні онкохворі діти, і ті батьки 60-70 тисяч євро не мають за що лікувати. Вас не щемить? Ну скажіть, ну вас не щемить? Ви скажіть, хто вам сьогодні дозволив за той метр кожний, що ось атошники стоять по 3-4 роки, контужені поприходили, ви сьогодні виставили на продаж. Хто вам дозволив? У мене сьогодні в господарстві офіційних, працюючих 60 чоловік, 60. Я не знаю, що їм просто казати. Я їм просто, я сьогодні розпочав будівництво свинарника і частина навіть туди, яка випросив отпуск, ідіть, хлопці, бо я не знаю, що мене жде. Про який сьогодні свинарник можна говорити? Про який? Я ж не боюся за свої слова, я за них цілком відповідаю, за що вас запрошую. Хочете сьогодні, навіть можете, знаєте, як зробити? В любий удобний для вас момент, щоб я не знав, що ви маєте в мене бути.
я під вас підстроюся, за півгодини наберіть, щоб я просто приїхав. Я вас проведу, я вас покажу, я вам покажу фінансові документи, а ви мені в кінці скажете, чи ми можемо сьогодні купляти землю. Ви мені просто як і підете в Верховну Раду цим своїм слугам розкажете, чи сьогодні може український фермер для того, що ви розказуєте, що ви робите цей ринок землі. Давайте я тоді буквально два слова. Ось якось так. Доповнювати чогось цього чоловіка не маю права. Він все сказав те, що як я це бачу, як ми це бачимо. Можливо, навіть ми бачимо це не так делікатно, що ли. Ну так. А слугам народу це їм пофіг. Єсть у тебе гроші на купівлю тої землі? Немає. Елементарно можна було зробити до 100 гектар в одні руки, і щоб тільки українці могли купляти або держава, або повертати державі. Бо у нас, ну, повертати держава, щоб скуповувала. Бо у нас же ж вічна проблема. Не маєш по 2 гектара там нема дати, атошникам немає землі дати. У нас ж вічна проблема з землею. Якось так. На цьому будемо завершувати. Не знаю, як відос там подобався, не сподобався, але, ну, щось буде, напевно, щось буде і буде ще по яскравіше, ніж в 2014 році. Дуже дякую всім, знову ж таки, хлопцям, які відгукнулися на цю відгук, зняли відоси стосовно петицій. Круто за ваші оці інструкції всі, да, от показуха оце стосовно цих отримання цих грьобаних дозволів, це дуже цінна інформація. Я вже не став з цим заморочуватись, я дзвонив деякі місця, і мені сказали, як це получати. Ну, так само, як отут сказав крестьянин, показав точніше. Задолбишся ти бігати, получати ці дозволи. Тож, бо рекомендую також хлопцям, хто ось підключився в цю кампанію за петиції, рекомендую, так як у нас 62 дні ще до кінця збору підписів, я просив вас не закінчувати на цьому ці всі відоси, просив би вас ще через час, через 2-3 тижні повторювати і повторювати знову цю інформацію. Хай не в такій формі, звісно, у другій формі, але нагадувати людям, бо YouTube така платформа, що навіть у тебе 20 тисяч, 20, 50, 60 тисяч, але можуть побачити це не всі люди, які зацікавлені в підписі даних петицій. Також по підписникам. У вас такі підписники, у нас такі підписники, є загальні, є окремі. Тобто я рекомендував би боротися далі. У нас є ще 62 дні, рекомендую боротися далі, щоб зібрати максимальну кількість підписів. Дякую за перегляд. Слава Україні!